найвідоміших художників свого часу, які є окрасою культури Буковини, мистецтва Буковини. Йозебій Ліпецький народився 5 червня 1889 року у селі Вербівці Заставницького району в родині священника. В цій поважній родині проходило його дитинство. Коли він вже став дорослий, то поїхав до навчання мистецтву у Мюнхен. Мюнхен на той час це була столиця, мистецька столиця, де розвивалися різні мистецькі течії, де працювали, активно творили художники різних напрямків. І він влився в це середовище, закінчив академію, а згодом ще і Віденську академію. Тобто він мав дуже поважну професійну освіту. З 18-го року і до 40-го він приїхав в Чернівці і тут вже працював як художник в Чернівцях. Художник, закінчивши вищу освіту, значить, це тільки художник. А художник реставратор, він же і кончав і реставраційний інститут. Художник-реставратор – це більше набагато від художника. Чому? Тому що цей реставратор дає життя тим речам, котрі вже відмирають. Він відроджує тих людей, котрих він не бачив. Ліпецький – це був, я би сказав, один із самих видаючихся митців Буковини. Йому равних не було, нема і не буде. Тому що то був наш людська душа, людина з великою буквою, значить, з великою пошаною до неба. Він відноситься треба. У Хрещатику цей монастир, він його реставрував після війни, значить, все заспасило. Він сам приходив пішки, туди не їхав автобус, і кобила теж не везла. Він приходив пішки, він все наточив, і реставрував, і це сам. От наприклад, таких людей зараз вже нема. Значить, це треба віддати добре, це велика людина для Буковини, і ми оцінюємо. На Буковині багато митців різного жанру. Ви знаєте, Буковина – край талантів. Але, значить, десь повинна бути вулиця Вінницького. Якщо так дивитися, якщо ми говорити про відзначення тих людей, які прославили Буковину, писали, значить, у історію краю, мистецтва краю, це я вважаю, що повинно бути зафіксовано.